Черговий скандал із ТЦК, цього разу у Львові. У мережі оприлюднили відео, на якому, ймовірно, працівники військомату посеред вулиці заштовхали у мікроавтобус чоловіка попри спроби перехожих зупинити це викрадення. Однак люди у формі відштовхнули жінок, намагалися завадити зйомці. На інцидент відреагували у Львівському обласному ТЦК та СП. Там повідомили, що розпочали службову перевірку. Про правила видачі повісток, юридичну поведінку як воєнкомів, так і військовозобов'язаних ми поговоримо далі з адвокатом Катериною Аніщенко. Вона на прямому зв'язку з нами. Пані Катерино, я вас вітаю. Доброго дня. Тож, чи законно забирати людей на вулицю, отак, як було на цьому відео, і ми бачили не лише це, і інші відео. Як має відбуватися процес, щоб він не викликав скандалів і суперечок? Ну, по-перше, на вулицях вручати повістки можна, але силою, силоміць запихувати людину в автомобіль, звичайно ж, однозначно ні. Жодним положенням, жодним нормативно-правовим актом це не передбачено. Це, по суті, застосування сили до людини. Повістка вручається під підпис, так, однак сила не застосовується. У разі, якщо таке відбувається, і, на жаль, це не поодинокі факти, і ми все також це читали і бачили, то якимось чином супротивлятися цій ситуації, це, звичайно, вже будуть ці дії можуть призвести і до легких, і до тяжких тілесних наслідків. Їдемо до військомату, і там вже викликаємо поліцію. Тобто, по суті, ви повинні зафіксувати цей факт, що до вас була застосована сила. І в подальшому, щоб ці матеріали справи були передані для проведення досудового розслідування. Бо застосування сили, знову ж таки, жодним нормативно-правовим актом у нас в законодавстві не передбачено. Працівники військкомату лише вручають повістки, а в подальшому вже особа сама вирішує з'являтися до військкомату і, відповідно, проходити в подальші всі дії БЛК і в подальшому отримувати там повістки і йти служити або ні. Або не з'являтися, і за це вона понесе відповідну відповідальність. Але, знову ж таки, застосування сили – це просто з точки зору закону є незаконним 100%. Угу. Добре, а як має поводитися правильно сам військовозобов'язаний от в ситуації, коли йому вручають повістку? Бо ми часто бачимо, що вони там кричать або знімають на телефон, починають щось робити. Яка має бути поведінка у того, кому вручають цю повістку? Приймати цю повістку чи не приймати, вирішує особа особиста. Законом передбачено, що у разі, якщо він приймає повістку, то відповідно на повістці ставиться розписка, що він її отримав. Це на цьому розійшлися, і військовозобов'язаний звертається і з'являється до військкомату в назначений час. У разі, якщо особа вирішила військовозобов'язаний не приймати цю повістку, він вправе взагалі відмовитись і ставити свій підпис. В такому разі працівникам військкомату дозволено складати акт за участю свідків, які підтвердять, що повістку намагалися вручити, однак особа відмовилася від вручення повістки. І все. Тобто два варіанти ходу даних событий може бути. Третього не дано. А чи мають представники ТЦК право вимагати документи в людини, чи лише в присутності поліції? І що робити, якщо таких документів немає? Чи можуть людині вручити повістку? Відповідно до порядку проходження повістки, працівники військомату вимагати документи на посвідчення особи не мають. Бо документи на посвідчення особи пред'являються виключно працівникам поліції. Якщо, допустимо, до речі, були внесені зміни до цього порядку, якщо працівники військомату вимагають від особи показати документи на підтвердження її персональних даних, то в такому разі на них повинно бути, на цю особу військомату, працівника військомату, повинен бути наказ від голови військової адміністрації, який дозволяє саме там Іванову, Петрову вимагати і перевіряти документи. Я вважаю, що в даному відео, яке ви показували, цього точно не було. Крім того, у разі, якщо у особи відсутні документи, які підтверджують її особу, хоча звертаю увагу, що у нас війна, на час дії воєнного стану, всі чоловіки та жінки, громадяни України, також не громадяни України, повинні мати при собі документи на підтвердження своєї особи. Якщо таких документів немає, немає її і так далі,
то лише працівники поліції мають право затримати особу і її доставити до відділу поліції з метою з'ясувати її персональні дані і її особистість. Але не працівники військкомату. У нас зараз в Україні, на жаль, такі відео демонструють про підміну повноважень працівників поліції і працівників військкомату. На жаль. А от з іншого боку, є такі відео, як от із Житомира, де цивільний б'є представників ТЦК. Як вони мають діяти в цій ситуації? Я так розумію, що затримати його вони не мають права. А що вони мають робити в цій ситуації? Вони можуть його притримати та викликати поліцію, яка б зафіксувала даний факт, де цивільна людина напала на працівника військкомату. Але виключно притримати і не доставляти нікуди, бо для цього є повноваження у працівника поліції, а не у працівника військкомату. Вони хай викликають поліцію. Загалом, якщо правила якоїсь зі сторін порушуються права, який порядок дій передбачений? Куди звертатися військовозобов'язаним, наприклад, якщо їхні права порушуються? Звичайно ж, в першу чергу до поліції з метою зафіксувати даний факт. Зокрема, пишеться заява про те, що відносно нього були вчинені насильницькі дії, відносно нього були його були порушені права, і він просить притягнути винних до відповідальності. Я вважаю, що навіть застосування будь-якої сили до чоловіка, до жінки, які призведе до маленьких синців, якщо звернутися до поліції, подальшому взяти направлення, пройти експертизу, це буде як мінімум легкі телесні ушкодження. Те відео, яке ви демонстрували, там 100% є синці, там є 100% є подряпини, і на легкі телесні можна також вийти. Пані Катерино, через органи поліції однозначно. Так. Ми зрозуміли. Дякую вам за ці роз'яснення. Я нагадаю, це була Катерина Аніщенко, адвокат.